Вітаю! Це Суспільне в етері «Тема дня Крим». Сьогодні цю програму для вас проведу я, ведуча Лариса Волошина. Російська Федерація інвестує мільярди доларів в інформаційну війну, пов'язану з тимчасово окупованим Кримом. Про це в інтерв'ю Deutsche Welle розповіла перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джипар. За словами чиновниці, за допомогою російської пропаганди створюється хибне уявлення про прекрасну в лапках дійсність в Криму. В той же самий час на півострові продовжується політика репресій, а також заміщення місцевого населення. Тож про політику асиміляції мешканців окупованого Крима, яку проводить країна-окупант, про її специфіку, ми поговоримо сьогодні з нашими гостями. З нами на зв'язку вже є Наталія Беліцер, експертка Інституту демократії імені Пилипа Орлика, а також Гаяна Юксель, членкиня Меджлісу кримськотатарського народу. Вітаю вас, пані. Добрий вечір, вітаю. Добрий вечір. От в мене перше питання буде до пані Наталі, тому що як людина, яка багато бачила російських спікерів на міжнародних майданчиках, чула їх аргументацію, от я просто хочу для себе зрозуміти. Останніми днями іде великий скандал щодо дисертації, яку планують захищати в колишньому Таврійському національному університеті. Мова йде про дисертацію під назвою «Міжнародна політична протидія інтеграції кримських татар у геополітичний простір Росії». Тобто авторка говорить про те, що Захід заважає Росії інтегрувати кримських татар. І там впряму говориться про те, що це таким чином послабляється Росія, і з цим треба боротися. А також там говориться про те, тобто дисертація, однією з тем дисертації є вирішення завдання дослідження російських технологій інтеграції кримських татар і удосконалення цієї системи. От, пані Наталя, з одного боку є технології, вони дійсно є, ми про них чуємо, але з іншого боку, є репресії. Як оце поєднується в головах цих інтеграторів? Річ у тім, що взагалі, мені здається, надто невизначеною насправді політика України стосовно кримських татар, і, зокрема, от в цій інформаційній війні з Росією. Мені здається, весь наш політикум мав би дуже чітко зрозуміти, що Росія кидає дуже багато ресурсів, щоб завоювати лояльність Криму і, зокрема, кримських татар, і що єдине, чого вона ні за що і ніколи не дасть кримським татарам, це статус корінного народу з відповідним правом на самовизначення на своїй історичній батьківщині. І Україна давно могла б зробити дуже багато, щоб використати цей найсильніший козир, який є в її руках. Ви ж знаєте, чому я не буду зупинятися на деталях, чому перспектива надання такого статусу абсолютно неможлива з боку Росії, і це в світлі того, що Україна ще 20 березня 2014 року чітко зазначила, що кримські татари – це корінний народ. У травні того ж року офіційно приєдналася до Декларації ООН про права корінних народів, зокрема, де йдеться про право на самовизначення. І дуже важливо підкреслювати і на міжнародній арені, і в національному масштабі, що створення в Криму кримсько-татарської національно-територіальної автономії абсолютно в рамках міжнародного права, зокрема, це 4-та стаття Декларації ООН, де прямо про це сказано.
І більше того, ми ж досі не виконали зобов'язання відповідно до цієї постанови Верховної Ради в найстисліші терміни підготувати і розглянути законопроекти про статус корінного народу. Пройшло ж вже понад 6 років, і де ж ця терміновість, де злагоджена робота інституцій, органів влади України. Це ж підриває не тільки всі ці прагнення кримсько-татарського народу, які були від початку репатріації озвучені, ну і взагалі сіє сумніви в спроможності інституційній, правовій і іншій української держави. Тобто це перше, на що б я хотіла звернути увагу, тобто цей дуже потужний важіль, який саме зараз треба просувати, чомусь не задіяний. От ми зараз поговоримо про це з пані Гаяною Ксель. Пані Гаяна, тут в цих документах я прочитала, до речі, цю дисертацію, і тут сказано про роль Меджлісу, про те, що він є важливим, про те, що кримські татари, серед кримських татар в нього є високий рівень довіри до Меджлісу, і там є такі пропозиції створювати нову еліту. Все це зрозуміло, що це може написати людина, яка не розуміє, що Меджліс – орган влади. І це не можна підмінити авторитетами або популярними людьми. Це влада, це інші речі, це фактично політична суб'єктність народу. Але тим не менше, те, про що говорить пані Наталя, про те, що 6 років Україна не виконала свої зобов'язання. Це ж є таким елементом, який в Криму постійно закидають керівництво Меджліса, що зараз працює на території материкової України. Мовляв, нема, закону нема. От наскільки той факт, що Україна завлікає з вирішенням, нарешті, питання самовизначення корінного народу, наскільки він шкодить репутації Меджлісу і наскільки він в перспективі є небезпечним? Ну, ви знаєте, вирішення питань цих, які пов'язані з статусом кримсько-татарського народу, з прийняттям законів про статус народу, про корінні народи, про зміни до Конституції розділу 10, зокрема, який визначає статус Автономної Республіки Крим. Це питання, які необхідно розглядати терміново, тому що вірно сказано, що вже 7-й рік окупації, зараз ці питання не вирішені, і ми навіть не маємо перспектив для того, щоб розуміти, коли це буде розглядатися і як це буде розглядатися. Ви знаєте, що робоча група попрацювала в 2018 році, робота була закінчена і драфтові варіанти законопроєктів і змін до Конституції були представлені. В цьому році була зустріч 18 травня з президентом України, який запропонував знову ж таки створити робочу групу. Ми не зовсім гарно розуміємо, навіщо потрібна ця робоча група, коли робота вже була проведена. І зараз необхідно не знову повертати все для того, щоб працювати, а вже розглядати в Верховній Раді, розглядати в відповідних інстанціях. Тому це дуже таке болюче питання, яке необхідно вирішувати. Я би хотіла повернутися до дисертації, до ситуації в Криму. Дивіться, от я теж ознайомилася з цією дисертацією. Справа полягає в тому, що таких дисертацій в Криму безліч. Їх дуже багато, там працюють. Росія, на жаль, вона не тільки створює там військову базу, мілітаризовану базу, вона вкладає гроші і складає відповідні умови для створення такого духовного інтелектуального середовища, який буде виправдовувати окупацію і говорити про те, що Крим – це суто російська територія. І от дисертації, наукова сфера – це складова
складова цього процесу. Таких дисертацій дуже багато. І коли ви почнете їх читати, ви побачите, що там дві складові в дисертаціях з гуманітарної сфери. По-перше, вони пишуть про закінчення процесу інтеграції в російське поле, да, інформаційне, економічне, культурне поле. І по-друге, вони чітко відокремлюють події до 2014 року і після 2014 року. Ну, таке враження, що до 2014 року в Криму була нічого не відбувалося, і після приходу туди Росії там почалося життя. От просто для прикладу вам буду мовою оригіналу читати фраза з однієї з дисертацій. «С переходом в правовое поле Российской Федерации в Криму стали подниматься вопросы развития гражданского общества». А таке враження, що до того, як Росія не окупувала Крим, там нічого не відбувалося і не розглядалося питання громадянського суспільства. Тому ось ця дисертація – це тільки одна з складових, один з прикладів того, що відбувається в Криму. На неї звернули увагу, тому що вона просто цинічна. Такі дисертації, правильно пише Бабін, який звернув на неї увагу, вони були раніше за часи Радянського Союзу під грифом «секретно», а зараз їх пишуть відкрито і пропонують робити якісь кроки, да, якісь механізми для того, щоб асимілювати кримських татар і під виглядом того, що їх необхідно інтегрувати в так зване російське інформаційно-культурне, інтелектуальне середовище. Що касається того змісту дисертації, там дуже багато невірно викладеної інформації. Там є предвзятий підхід, тому що автор звертає увагу тільки на ті факти, які їй необхідні. Є відкрита неправда про те, що Росія протягом століть, починаючи з першої анексії 1783 року, створювала нібито умови тільки для гарного життя кримських татар, робила все необхідне, починаючи з правової сфери, закінчуючи питаннями землі, майна. Якщо так було, а звідки ці три хвилі імміграції кримських татар в Османську імперію? Чому в Османській імперії зараз сучасна Туреччина проживає майже 5 мільйонів кримських татар, якщо все так було гарно в Криму? Тому ось таких дисертацій буде багато, досліджень буде багато, вони будуть перекручувати історію, переробляти її, і це складова міфологізації історії, по-перше, і по-друге, мілітаризація свідомості. Особливо вони працюють з молоддю. Ось такі процеси ми спостерігаємо зараз в Криму. На жаль, в Україні не відслідковується дуже ретельна ситуація в тимчасово окупованій території, але я хочу зазначити, що таких робіт, а на основі цих робіт підручників, статей, інформації в засобах масової інформації, соціальних мережах буде дуже багато. І вони будуть говорити про те, що Крим – це суто російська земля, і Росія створює всі умови для того, щоб і українці, і кримські татари, і всі представники народів гарно жили в Криму. Це складова, одна з складових російської пропаганди. От знаєте, мене зацікавила ваша фраза про те, що вони були засекречені в Радянському Союзі, а тепер вони чомусь розсекречені, чомусь їх публікують. Це питання пані Наталі. Насправді, чесно кажучи, я кілька років тому стикнулася з ситуацією, коли психологи, саме політичні психологи, медійні психологи, тобто люди, які вміють конструювати інформацію, конструювати послання так, щоб воно було щитане і зрозуміле адресантом. Був рекрутинг певний серед українських психологів попрацювати разом з росіянами, які приїхали в Крим, для того, щоб встановити там питання міжрелігійного, міжнаціонального миру. Тобто нам вдалося тоді групі волонтерів просто припинити це.
Але я знаю точно, що в Крим ще кілька років тому були спрямовані просто найпотужніші науковці російські, які заїхали до кримських університетів. Тому ці наукові роботи, які ми зараз бачимо, це вже такі, знаєте, відлуння. Пані Наталя, чому це зараз оці плани про те, що вони називають реінтеграція, це ж не інтеграція, це асиміляція. Чому ці плани раптом стали відкриті? Чому їх не соромляться публікувати? Значить, стосовно того, що можна було б в інформаційному плані зробити, і, зокрема, навіть якось попрацювати на російську аудиторію, саме на росіян Росії, навіть не на наше російськомовне населення. Тут треба звернути увагу на останні дані соціологічних досліджень, які оприлюднив центр Левада. Значно впала оця ейфорія, радість російська до 30% радощів від Крим наш. І тут саме є широкі можливості доводити постійно через соцмережі, через якісь інші засоби масової інформації, що все, що погано зараз в Росії, що відчувають пересічні росіяни, падіння рівня життя, стандартів, останні оці всі негаразди з падінням валюти національної, все це почалось і має початок саме з окупації Криму. Причому я прошу звернути увагу всіх журналістів, що коректна термінологія – це саме не анексія, що журналісти часто вживають, а окупація, тимчасова окупація або спроба анексії. Так от, можна сказати, що всі нещастя сучасної Росії почалися саме з цього, 2014 року, і повернути собі велич і могутність Росії полягала б саме в тому, щоб за власним бажанням відмовитися від цього незаконного, ганебного кроку. І це, в принципі, можливо, беручи до уваги таку тенденцію. І ще одне, для ширшої аудиторії міжнародної, той жах, який зараз відбувається по лінії так званого зіткнення цивілізацій, війни цивілізацій, християнський світ проти мусульманського світу, в зв'язку з усім відомими жахливими подіями у Франції, Україна мала би продемонструвати світові, наскільки штучна ця конструкція і наскільки саме в Україні є чудові приклади не просто мирного співіснування, а саме великої солідарності мусульман кримських татар з рештою населення України, переважно християнською, і що це має бути для сучасного світу, охопленого оцим просто божевільними панікою, бажанням помсти, терористичними актами, що ми є зразком такої не просто так званої толерантності, коли хтось когось толерує, а дійсно реальної і справжньої солідарності. Тут можна дуже багато конкретних прикладів наводити і просто по всьому світу розповсюджувати цей позитивний досвід, який стає надзвичайно актуальним в сучасних умовах. Пані Гаяна,
Питання до вас. Одним з пунктів тут говориться, це знову ж таки на це звернув увагу Борис Бабін. Він цитує слова про те, що з 2014 року міжнародне співтовариство приділяє особливу увагу відновленню територіальної цілісності України, положенню кримських татар в Криму, захисту прав кримськотатарського народу та відновленню діяльності Меджлісу як представницького органу кримських татар на півострові. Фактично про це вказується, що для росіян це проблема. Те, що Меджліс є проблема. Вони не можуть його позбутися, вони про це пишуть. Що Меджліс скористається авторитетом. Вони не можуть його дозволити, але і продовжувати забороняти вони теж його не можуть. На ваш погляд, чи буде якийсь, чи слід очікувати якоїсь нової тактики щодо Меджлісу? Можливо, росіяни все ж таки виконають вимоги міжнародних судів і знімуть заборону? Ви знаєте, я би не спиралась тільки на одну дисертацію для таких висновків. Ну, по-перше, там пишуть не тільки, там про Меджлісу приділено дуже багато уваги. Окрім того, пишуть про те, що визнання Криму в статусі Кримсько-татарської національно-територіальної автономії буде проблемою для Російської Федерації, тому що страни Заходу, і Сполучені Штати, і страни Європи отримують новий інструмент для тиску. Тобто вони звертають увагу на всі ці моменти. Тобто вони говорять все те, що ми намагаємося говорити всі ці 6 років. Так, протягом останніх майже 7 років ми говоримо про це, вони звертають на це увагу. З того, що я там побачила, якщо говорити тільки про окрему дисертацію, вони визнають те, що протягом останніх 7 років було проведено дуже багато спроб по формуванню різноманітних таких варіантів, інших варіантів псевдомеджлісів. Там і Рада представництва, і Рада при Аксьонові, і інші якісь організації, Крим-Берлігі та інші, вони звертають на них увагу, але за останній час вони зрозуміли те, що альтернативи Меджлісу нема, тому що Меджліс – представницький орган, і його неможливо створити за наказом зверху, да, там з Москви чи з Сімферополю. Тому альтернативи для Меджлісу нема, незважаючи на те, що вони робили дуже багато спроб знайти якісь альтернативні такі інструменти, да, і організації або представницькі органи для того, щоб Меджліс припинив свою діяльність. Але, незважаючи на це, я не думаю, що буде якась спроба з боку окупаційної влади робити щось, щоб повернути Меджліс в Крим. Є інша загроза. Є інша загроза, і протягом часу ця загроза стає реальністю і може бути втілена, може бути реалізована. Це проведення Курултаю всередині Криму. Тобто можна провести Курултай, створити власний Меджліс, да, і говорити вже від імені кримсько-татарського народу, такий лже-Меджліс або псевдо-Меджліс. Ось тому ситуація, або клон Меджлісу. Тому ситуація дуже серйозна, і тут необхідно робити кроки вперед, розумієте? Тобто робити щось Україна для того, щоб це питання вирішувати, визнавати автономію, приймати документи, працювати з Меджлісом на такому потужному рівні, на рівні держави. Тобто Меджліс, наприклад, зараз створюється Кримська платформа, да, створюється, обговорюється. Серед державних органів, які там є, необхідно бачити і необхідно працювати з Меджлісом кримсько-татарського народу. Я ще раз хочу підкреслити, це один з інструментів, один з козирів, якщо можна так сказати, України для повернення Криму. Це права корінного народу, корінних народів Криму, кримських татар, караїмів, кримчаків. І Україні необхідно це використовувати, ці інструменти, ці можливості. Пані Наталі, у нас буквально хвилина. Скажіть, будь ласка, оця загроза, про яку говорить пані Гаяна, про те, що окупантам вдасться, може вони колись дійдуть до того, щоб зібрати Курултай на території окупованого Криму. Наскільки це можливо? Я вважаю, що
в принципі, Україна мала би надати належну увагу саме кримсько-татарському народу і його правам як корінного народу в двох найважливіших напрямах. Один – це розробка підготовча до створення міжнародної кримської платформи, де цьому питанню треба віддати належну вагу і обґрунтувати його, замість того, щоб тільки традиційно звертати увагу на порушення індивідуальних прав і свобод людини, в тому числі представників кримсько-татарського народу. І друге, ми вже давно чуємо про розробку стратегії деокупації Криму. На жаль, як висловлювалася неодноразово перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джепар, цей документ не публічний, не закритий, тому ми просто не знаємо, як там висвітлено це питання і чи висвітлено достатньою мірою. Тому я би просто дуже звернулася увагу у ці органи державної влади, активну частину громадянського суспільства України, журналістську спільноту, засоби масової інформації, посилити оцей напрямок. Там є дуже багато моментів, на які можна спиратися для того, щоб і міжнародна платформа, Кримська платформа і стратегія деокупації дійсно була дієвим, ефективним документом, переконливим для всього світу, який би посилював позиції України, і не змушував чекати, як в Нагорно-Карабахському конфлікті, 30 років міжнародних переговорів, які не дали ніякого результату і змусили фактично вдатися до силових дій, спроби повернути окуповані території військовим шляхом, до чого вдався Азербайджан. Дякую. Дякую дуже, пані Наталя. У нас, на жаль, закінчився час. Я дуже дякую вам, пані Наталя Белецер, експертка Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Дякую також Гаяні Юксель, членкині Меджлісу кримсько-татарського народу. Цю програму для вас провела я, ведуча Лариса Волошина. І перед тим, як попрощатися, нагадую вам підписуватися на нашу сторіночку у Фейсбуці і залишати свої коментарі. На все добре.